Для того, щоб провести всі ті розслідування і виявити ті правопорушення, про які ви говорите, там повинні сидіти професійні, якісні люди. Але ми зараз в дискусії плутаємо причину і наслідок. Ми всі говоримо, що там потрібні незалежні професіонали. Кому потрібні? Суспільству? Да. А владі вони там не потрібні. Чому? Тому що перше, куди б мав прийти незалежний, професійний керівник НАЗК, це до Петра Порошенка і задати йому питання. Він повинен був прийти до Володимира Гройсмана і задати йому питання. Він повинен був прийти до міністрів, які декларують сотні мільйонів, які у них з'являються зненацька. Або до таких, як пан Ляшко, які співпрацюють з владою і думають, що у них криша, яка їм закриває все. Тому владі нашій не потрібні там професіонали незалежні. На жаль, от ви задавали ще одне питання. Чому так наполегливо просували цей закон, нібито от якось випадково? Та яка до біса випадковість? Закон був підписаний Парубієм за один день, закон був підписаний президентом за один день. Це абсолютно спланована, чітка, зрозуміла річ, яка вкладається в загальну... загальний тренд розвитку нашої держави. У нас відбувається створення поліцейської держави. І це абсолютно очевидно. І те, що відбувається зараз, це абсолютно логічний крок в цьому напрямку, щоб притиснути чергову суспільний прошарок, який незадоволений діючою владою. Сьогодні це антикорупційні активісти. Можна до них по-різному ставитись, до них є багато питань, але це треба нормально обговорювати. Григорій, вам завтра отвечаю. Це буде батьківщина.